Сьогодні Wine-Time, і мені здається, це один із найнебезпечніших магазинів для гаманця. Так, ви не почули, найнебезпечніший. Не тому, що тут погане вино, навпаки, тому що тут дуже багато хорошого вина. І саме через це дуже легко переконати себе втратити більше, ніж потрібно. Бо коли навколо красиві полиці, сотні пляшок, купа рекомендацій, починає здавати, що ще плюс 200 гривень, ще плюс 300 гривень і буде вже зовсім інший рівень. Але питання в іншому, чи завжди дорожче означає краще? Сьогодні будемо це перевіряти. Як завжди, покажу тільки ті вина по акції, які реально мають сенс. Не ті, які модні, і не ті, які фотографують, а ті, які я реально купив за свої гроші. І в кінці буде декілька пляшок, які я реально заберу додому. Поїхали! Почнемо, звісно, з ігристих вин. Перше, що мені відображається, це класичний метод шампанізації, тобто в даному випадку кава. І дуже ефектна позиція, як на мене, це Alta Alella Mirgin. Розе Брют Натур 2020 року, 877 гривень. Те, що заслуговує реально великої уваги. Далі є набагато простіша кава, також рожева у нас, 421 гривня. Є у нас також Winemaker Cuvée Valformosa, але здається це... Ні, також кава, 733 гривні. Єдина різниця, що тут уже у нас буде, напевно, більший період витримки. В будь-якому випадку Вальформоза це завжди красиво. Це один із найбільших виробників Каталонії, тому буде доречним, щоб його розглянути. Я, до речі, наразі знаходжусь в магазині, той, який на Сокорках, той, який по факту є центральним. Тут є Muscandia Deliri Ancestral Rosé, тобто якщо ви любите щось таке автентичне з точки зору технології виробництва, то агрикультура екологіка має право бути, тому що дійсно гарна ціна, досить величезна знижка. Дану позицію за 317 гривень можна більше, ніж розглядати до того, щоб спожити. У нас тут є ще метод Шарма Брют Розе, досить свіженький, 309 гривень, Людовік 14 має право, як то кажуть, на життя. Є Креман де Бургонь, 1200 гривень, не дешево, але в будь-якому випадку є. З таких важкоатлетів це вже в нас шампань, 5197 гривень. І в нас тут іще є дуже ефектні шампані. По-перше, шампань Боне по знижці. Є дуже ефектний набір від Папер Хайсіка за 20 тисяч гривень, тобто на подарункову версію, якщо ви хочете когось мега здивувати. Є в тому числі більш доступні варіації 2018 року, конкретного року врожаю. Мілезім і Лансон є. До речі, Лансон, якщо не помиляюся, один із небагатьох шампаністів, який не робить молочне кисле бродіння, і таким чином його ігристі вина, вони такі, сухі-сухі, прям для любителів класики в якійсь мірі. В тому числі є Birkenhead Sparkling рожеве, якщо ви хочете, 1050 гривень. Австралійський, це Південна Австралія в нас. Має місце бути, якщо ви любитель чогось екзотичного, якщо ви вже все з ігристого продегустували і думаєте, чим би ще свою, як то кажуть, душу потішити. В такому разі можна ще розглянути рожевий брют з Австрії. Окей, переходимо на більш простіші речі, ті, які називаються ламбруска. Якщо ви любитель напівсолодкого ігристого, то можна себе потішити. Є у нас декілька лінійок від Кавікьолі і Рігі, тобто це, одним словом, той самий виробник, тільки різна лінійка, різна цінова категорія, буде, звісно, трохи інша якість. Але якщо реально хочете щось куштувати таке мега-ефектне, те, що вас дійсно вразить, то також метод Ancestral, тобто перший процес бродіння в пляшці, Lambrusco di Sorbara, 733 гривні від Умберто Кавікьолі, тобто це їхня вища лінійка. Загалом, давайте так домовимося, якщо ви насмілитесь купити Lambrusco, але не ту, яка категорія IGT, а та, яка DOC, тобто Dominazione Origine Controllata, тобто це, як правило, суха, як правило, це буде Lambrusco di Sorbara, то знайте, що якщо ви зробите нарізку там з салямі, з мортадели, там, не знаю, ще якихось чорізу, одним словом, холодні м'ясні закуски, то, напевно, кращий, хто може до цього чітко і ефектно підійти, це буде сухий ламбруско. Тож, як то кажуть, продегустуйте, звісно, його треба трохи охолодити. Амазотіна, це також у них просте просекко, 449 гривень, тобто тут потрібно вже переплатити за ім'я по зрівнянню з попереднім, але і отримати, як то кажуть, додаткову гарантію. Тому, до речі, є Мазотіна і рожева. Колекціоне 96. Загалом виробник досить ефектний у всіх розуміннях слова. У нас тут є від Калі Міно розевий просеко Розе Екстра Драй. Звісно, що пляшка, як то кажуть, не дешева. Калі Міно точно не дешева, тому треба додаткові там еврики підготувати, але враховуючи акцію,
більш ніж вартує уваги. Дуже така стабільна у всіх розуміннях складова. Це є виробник Del Bello. Ефектна ціна, якість вже не одне навіть десятиліття, тому вартує до розгляду. Casa Mendes Rosé, 25 рік. Чому? Нагадаю, що я вам рекомендую, звісно, найсвіжіше, які тільки можна знайти на полиці. Якщо ви хочете Віньо Верде, то ця категорія буде більше, ніж ефектна. І це Грузія, яку вартує порекомендувати. Це у нас Віне Понте, реально мега-класне Мцване, 13 алкоголю, 2015 року вінтаж. До речі, у мене навіть, мені здається, не Мцване, а Сапера відомо є. Тут, що вартує великої уваги, це Петер Ніколай, це такий бренд від гарного виробника з Німеччини, Ріслінг 24 року, 299 гривень, 11,5 алкоголю, Qualität Wein. То кажуть, не сумнівайтесь, побачите, купляйте, і це буде дійсно те, що приємно буде куштувати саме за такі гроші. Тут у нас Італія. Дивіться, що я відклав. Унікальніша позиція, 1838 гривень. Наполегливо рекомендую. По-перше, це Капецана. Це виноробня, яка заснована або 804, або 806 рік. Це одна із найстаріших виноробень загалом Італії, яка працює до сьогоднішнього дня. Більше, ніж заслуговує уваги. Не буду говорити про інші вина, щоб не займати ваш ефір. Але коли ми говоримо про Ugo Contini Bonacosi, ще й 2018 рік, і, до речі, тут 14,5% алкоголю, ще й органік, ще й обмежена кількість, 2500 пляшок. Це насправді Ugo Contini Bonacosi ha voluto piantare questa vigna viticana nel 2003 con una sua selezione di Sangiovese. Тобто фішка в чому? Вино зроблено в честь сеньора Уго. У мене була можливість, як то кажуть, йому потиснути руку. Це унікальна людина, він дожив майже до 100 років, здається, 96, якщо не помиляюсь. І унікальна людина своєю, перш за все, енергійністю, і завдяки, насправді, тим, ким є наразі виноробня Капецана, це все завдяки сеньору Уго. Унікальніша людина була, чесно. Тому це знакова позиція. Якщо ви хочете побачити, і там на звороті написано, що саме у 2003 році Уго вибирав конкретний, так би мовити, клон сорту винограду, який був висаджений, сорт винограду Санжовезе, і з того Санжовезе зроблене це вино. Тобто легендарна річ, до речі, тільки одна пляшка, можливо, ще в інших маркетах є, але це та річ, яка потужна не тільки своїм смаком, ароматом, технікою, як то кажуть, виробництва, а в тому числі і особистістю, яка за цим стояла, і в честь кого це було випущено. Це дуже, як то кажуть, по-особливому. Далі також дуже ефектна позиція, мав певний період часу сам її відбирати, мається на увазі як позицію не конкретно цього року, а виробника. Це виробник Фантіні, називається Edizione Cinque Autohtoni. Я, напевно, завжди про це вино говорю, коли його бачу, тим паче в акції за 1297 гривень. Це 5 автохтонних сортів винограду, лот 21-го року і 14,5% алкоголю. Це дуже ефектно. От прям купляйте з закритими очима, і це та історія, де взагалі не шкода витратити кошти. А також тут є в нас Неро Ді Троя, дуже ефектний сорт винограду, чесно дегустував цю позицію на минулих вихідних. Мітхус. Сорт класний, навіть алкоголю достатньо, в принципі, і ціна така. Нічого особливого, якщо одним словом до м'яса, то так, але не очікуйте щось надзвичайне. Тут немає акції, але я вам покажу, бо я насправді дегустував зараз на виставці Бівайн. Так, це не дешево, 3197 гривень, але уявіть собі, 95-го року вінтажний Херес. І повірте, це дуже ефектна складова, як мінімум за рахунок того, який рік написаний, тим паче це кріплене вино, воно по-любому надовго буде зберігатися. Є ще одна позиція з містичної виноробні, я, напевно, також колись вам вже про це розповідав. Виробник Dose 2017 року, 4198 гривень за пляшку, що воно було оголошено номер 1 вино в світі по версії журналу Wine Spectator. Я тоді працював в Вайнтаймі, купив 2 пляшки, одну подарував Андрію Федоріву, нашому відомому маркетологу, а одну пляшку собі залишив. В Україні бувають такі вина, які заслуговують великої уваги і входять в топ-100 кращих вин світу. Далі, що в нас тут важливо є, це в нас бренд In Vivo. Нагадаю, це бренд Сари Джесіки Паркер. Це в нас Піно Нуар з зони Мальборо. Це Нова Зеландія, 22 року. 13,5 алкоголю, більше ніж заслуговує уваги за свої 689 гривень. До речі, так само можете взяти собі баранчиків. Також з Мальборо, Sauvignon Blanc, 287 гривень. Так, чи це 24-й, а це 25-й. Бачите, чому треба дивитися канал Ковача?
Тому що Ковач це не порекомендує, а це порекомендує. Чому? Все дуже просто, тому що це на рік свіжіше. Для такої категорії вина це є важлива складова. Тому не відкладайте, якщо ви не підписані, натисніть ту же кнопку, яка насправді нічого для вас не вартує, а для мене це якийсь формат фідбеку для того, щоб я зрозумів, що роблю для вас корисну справу в п'ятницю, 9:30 вечора. Далі дуже ефектний виробник, я його дуже люблю, доктор Хайде Мансбергвайлер, людина велика в прямому розумінні і з великим серцем. 24-го року це сорт винограду Дорнфельдер. Так, крайня межа напівсухого 399 гривень. Якщо купите, охолодите до 16 градусів, повірте, будете пити як воду солодку. Воно настільки ефектне, класне і так далі. Дивіться, яка тут легенда. Виробник Чіда. Я колись працював над тим, щоб він з'явився тут в асортименті. Чому? Тому що це реально найсолодший винороб 21-го року був визнаний, а його Трокенберен Аушлезе, тим паче ще й 19-го року. Для мене ця дата важлива. З Бургенланда Шойребе. Перше в світі вино, яке дегустував в категорії Трокенберен Аушлезе. Виробника не пригадую, це був ресторан Липський Особняк, але це був сорт винограду Шойребе. І його, до речі, ніхто не культивує, окрім Австрії. Можливо, ще Німеччина, точно не знаю. До речі, а ось це точно їде додому. Чому? Того є більше, цього є тільки вже одна пляшка, а можливо в інших маркетах також є. Це в нас вино з Валей д'Аости, це найменший виноробний регіон Італії, це північний захід Італії, межує з Францією та Швейцарією. Унікальніше вино, тому що це Moscato Passito, це просто знахідка за 680 гривень. І також є тут у нас лінійка Ронкая, також солодкий, Рамандоло 2015 року. Це у нас сорт винограду Вердуцо. Так, Вердуцо Фріулано 100%, 838 гривень. І дуже рідкісний сорт винограду Піколі 2017 року. Трошки дорожче, тому що Піколі це завжди буде дорожче. Причому це у нас Колі Орієнталі Фріулі, тобто найближчий виноробний регіон до України, також заслуговує величезної уваги. Хочу вам іще продемонструвати те, що також дуже ефектне, і я, до речі, його пробував на Бівані. Це Генезі від виробника Pellegrino. Це у нас унікальна марсала, причому червоного кольору, солодка. Це дуже рідкісна річ. Чому? Тому що, по-перше, вона, як то кажуть, зроблена в пам'ять про всіх виноробів, які працювали на цій виноробність, починаючи з 1880 року, і всього 2600 гривень, повірте, це дешево для такого взірця, тому що він, повторюсь, несе навіть ту складову, яку ми називаємо історичну силу. І є від виробника Дісноко Токая Суші Спутоній, це в нас 3148 гривень. Напишіть у коментарях, у вас було таке, що ви купували дорожче вино і потім думали, і це все? Бо мені здається, кожен любитель вина хоча б раз через це проходив. І якщо хочете, щоб я економив вам час і гроші такими підборами, підписуйтесь. У мене є телеграм, де я показую ще більше знахідок. Є школа вина, якщо хочете почати розбиратися у вині системно. І якщо хочете підтримати канал, можете стати спонсором.